тисячі новин, сотні інтерв'ю, десятки тестів, техніки, зброї, спорядження позаду, бо це вже сотий випуск програми «Техніка війни». З випуску ви дізнаєтесь, яку зброю Литва передає Україні, чи прийнято на озброєння FlyEye, що може новий екзоскелет Fortis, хто винайшов непробивне колесо та які сюрпризи від Північної Кореї. Нещодавно стало відомо, що на Донбасі в селі Зайцеве боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади дивом вижив. Вночі куля ворожого снайпера в результаті рикошету застрягла у полум'ягаснику стріла автомата АК-74 та роздробила його. Ситуація дійсно дивовижна, але наш Геннадій Салівон розповість про пряме призначення глушників. У порівнянні з 2014-м, роком початку російської агресії на Донбасі, сьогодні на передовій можна часто побачити бійців, зброя яких обладнана так званими глушниками. Раніше такі девайси були в арсеналі тільки розвідників та спецпризначенців. Це глушак, звісно, як його, волонтерський. Більшість цих зразків не можна назвати глушниками. Це, скоріше, саунд-модератори, прилади малошумної стрільби чи тактичні глушники. Вони не прибирають звук пострілу, а лише зменшують його потужність настільки, що не оглушають стрільця та його товаришів. Цей саунд-модератор використовувався в зоні АТО. За відчуттями, він робить постріл тихішим приблизно наполовину. Щоб цивільна модель не відкручувалася під час автоматичного вогню, довелося напилком на колінці пропиляти пази. За результатами тестів, більшість саунд-модераторів, що доступні в Україні, зменшують звук на 25 дБ. 109,3 дБ. 86,6 дБ. Зменшення рівня шуму – не єдиний плюс саунд-модераторів. Вони також змінюють характер звуку. Так противнику складніше визначити тип зброї та дальність до стрільця. Крім того, вони майже повністю прибирають полум'я. А отже, вночі визначити позицію стріляючого майже неможливо. Прибор работает так же, как пламя-гаситель. Единственная вспышка возможна при первом выстреле, когда сгорает кислород, который находится в объеме глушителя. Шум при пострілі без глушника виникає через велику температуру і тиск порохових газів на дульному зрізі. У карабінів це близько 1000 градусів та 200 кілограм на сантиметр квадратний. Щоб зменшити їх, всередині приладу розташовано кілька камер та перегородок. Є й більш складні конструкції, що виготовляються фрезеруванням. У нього преимущество в том, что удары выхлопных газов, которые происходят при выстреле, ударяются не ровно, они идут асинхронно друг к другу. Здесь смещены плоскости, по которым происходят удары. То есть каждая камера убирает свою порцию газов, которая с них выходит. Іншим фактором високого звуку пострілу є динамічний удар при подоланні кулею звукового бар'єру. Цю проблему конструктори вирішили в комплексах приладів безшумної стрільби. Саме їх можна назвати глушниками. Вони складаються з набої зменшеної швидкості і саме глушника. Як приклад, створені у СРСР в 30-ті роки прилади «Браміт» та у 50-60-ті ПБС та ПБС-1. Особливістю їх конструкції є гумовий обтюратор, який при пострілі пробивається до звукової кулею та утримує більше порохових газів. Проте звичайні набої при цьому використовувати не можна. По-іншому, проблему швидкості кулі вирішили при створенні пістолетів та пістолетів-кулеметів з інтегрованими глушниками чи змінами в конструкції. В них можна використовувати штатні боєприпаси. Конструкція зброї розроблена так, що частина порохових газів стравлюється ще в каналі ствола, і на виході куля має швидкість меншу, ніж у шумних прототипів. Як приклад, можна взяти пістолет безшумний ПБ, в якому використані деталі пістолета Макарова, та автоматичний пістолет безшумний, перероблений зі Стечкіна. В цих моделях швидкість кулі зменшена на 8-15%. Як ПБ, так і АПБ є пістолетами з вільним затвором та нерухомим стволом. Глушники на них збільшують вагу зброї, а отже зменшується підкидання ствола при пострілі. Зовсім навпаки відбувається при використанні саунд-модераторів на пістолетах з коротким ходом ствола, що опускається. Наприклад, як Glock. Тут амплітуда коливань навпаки збільшується. До того ж, на подібних пістолетах бажано мати глушник трохи іншої конструкції. Якщо у нас стволи подвіжні, аналог Glock тому ж самого, або, наприклад, як на кольту, то есть у нас тут є бустер, який використовує подвіжний елемент для перезарядки механізму. При всіх плюсах використання глушників є і недоліки. По-перше, продукти згоряння пороху сильно забруднюють механізм зброї та летять в обличчя стрільця. До того ж, збільшується вага зброї. Єдине небольшое замечание, а може большое замечание к этому прибору, это то, что он очень сильно изменяет баланс оружия. Видите, впереди магазина и баланс уже смещен. Зараз на саунд-модераторах часто використовують теплоізолюючі чохли, адже при використанні ворогом тепловізорів перегрів стає дуже небезпечним.
Розогрів до 350-400 градусів, все працює. Зараз користувачі короткоствольної зброї мають обирати між пістолетом з глушником та таким, що зручно носити в кобурі. Нещодавно компанія Silencer.co випустила модель Максим 9 із вбудованим глушником, що розташовано під стволом. Довжина пістолета 27 см. Для порівняння АПБ 45 см. Новинка має калібр 9х19. Виробник рекомендує використовувати дозвукові набої, проте можлива стрільба і звичайними. До Максим 9 підходять магазини від пістолетів Glock. Невдовзі ця модель з'явиться на ринку цивільної зброї. Не виключено, що нею зацікавляться і силові структури. Цього тижня Міністерство оборони разом з Microsoft Україна уклали меморандум про співпрацю. У документі йдеться про впровадження сучасних захищених інформаційних технологій у оборонній сфері за стандартами та підходами НАТО. Цим повідомленням починаємо інформаційний блок за тиждень. Уряд Литви ухвалив рішення передати Україні радянське озброєння і боєприпаси на 2 мільйони євро. Це 7 тисяч автоматів Калашникова, понад 80 кулеметів та мінометів, 2 мільйони набоїв тощо. Нагадаємо, минулого року дружня держава передала нам 150 тонн боєприпасів, а цьогоріч – 146 великокаліберних кулеметів. 24 листопада вночі невідомі напали на пост однієї з військових частин Вінниччини. Керуючись статутом, Чатовий попередив цю спробу та викликав підсилення. Нападників розшукує поліція. До речі, на Донеччині диверсанти напали на склад озброєння. Поранено одного військовослужбовця, але його життю нічого не загрожує. На озброєння української армії прийнято систему FlyEye, що входить до складу українсько-польського розвідувального ударного комплексу «Сокіл». Компанія «Атлон Авіа» днями передала Збройним силам України партію комплексів А1СМ «Фурія». До речі, на складах та арсеналах встановлено систему захисту від безпілотних авіаційних засобів. Державне підприємство «Спецтехноекспорт» отримало європейський контракт на постачання комплектуючих для танків Т-72. Житомирський бронетанковий завод завершив випробування БМП-1 УМД, що отримав бойовий модуль «Стілет», двигун «Дойц», нову систему управління тощо. А «Українмаш» нещодавно представив проект БМП «Кевлар». Державне підприємство НТК «Завод точної механіки» достроково поставило нову партію озброєння для армії в рамках держоборонзамовлення за 2017 рік. Це 250 автоматичних гармат 3ТМ-1 та 3ТМ-2 калібром 30 мм. Зауважимо, що завод вже третій рік поспіль демонструє таку продуктивність. Цьогоріч партія була найбільшою. В Запорізькій та Черкаській областях цього тижня Служба безпеки України завадила спробам продажу військового обладнання вітчизняного виробництва до РФ. Оборудки намагалися здійснити через українські та іноземні фірми, які офіційно не мають зв'язків з Росією. Відкрито провадження за статтями 111 та 333 Кримінального кодексу України. Компанія Lockheed Martin створила новий екзоскелет бійця Fortis KSRD. Девайс, що кріпиться на ноги, випробували на біговій доріжці під нахилом до 15 градусів із навантаженням 20 кілограмів. Водночас DARPA почала роботу над рослинами, які завдяки сенсорам та датчикам можна буде застосовувати для розвідки в інтересах армії. Німецька компанія Zauer презентувала для мисливських гвинтівок приклад Ergo Head з функцією підігріву. Компанія Новески полегшила версію гвинтівки Jetto Blaster, що тепер важить 2,383 грамів. А італійська Beretta випустила пістолет-кулемет PMX, що став легший за попередника більш ніж на кілограм. НАСА розробила неприбивну шину зі сплаву титану для екстремальних умов. Британська компанія Supacket представила на виставці в Нідерландах позашляховик LRV-400 з формулою 4х4 і 6х6, що мають запас ходу 800 кілометрів. А Міноборони Франції обрало Nexter Aravis в якості багатоцільової розвідувальної машини. Оман вперше показав бронетранспортер Перс-3-8х8 турецького виробництва, який прийняв на озброєння. Партію 172 одиниць почали постачати в липні цього року, а корпорація «Уралвагонзавод» запустила в серію форсований дизельний двигун для танків Т-72Б3. Агрегат В-92С2Ф забезпечить панцерники потужністю 1130 кінських сил. Міноборони США підписали з Lockheed Martin початковий контракт про постачання кораблів прибережної зони ВМС Саудівській Аравії. Німецька компанія Люсен обрана для будівництва 12 патрульних кораблів ВМС Австралії за 4 мільярди доларів. Великобританія ввела в стрій суднопостачання А-136 та йде Спрінг, а Польща – мінний тральщик Корморан.
Китайська компанія Гуоронг створила систему оборони проти безпілотників. На одній машині змонтовано радіолокатор та постановник перешкод, на іншій – лазерну установку. Розробники заявляють про дальність виявлення дронів у 55 кілометрів та висоту їх знищення до 600 метрів. Систему вже замовила місцева поліція та аеропорти. Ізраїль завершив випробування комплексу протиракетної оборони «Залізний купол» морського базування. Пілотну версію було встановлено на вертолітній платформі корвету типу «Сар». А Північна Корея заявила про створення повноцінних ракетно-ядерних сил черговим запуском ракети, що пролетіла тисячу кілометрів та впала у Японському морі. Два тижні тому на Dubai Air Show 2017 серед виступаючих була китайська пілотажна група «Баі» або 1 серпня на винищувачах «Чэнду-10». І дійсно, на виставках, святах та урочистостях звикли бачити вищий пілотаж на літаках. Проте Юрій Стоянський вирішив розповісти про вертолітні групи небесних асів. Британська аеробатична група армійської авіації «Блакитні орли» створена в 1968 році і є однією з найдосвідченіших в світі. Свої перші польоти орли здійснювали на американських Bell 47. Сьогодні екіпажі виступають на багатоцільових вертольотах королівських ВПС, SAT Aviation Geisel, Scout AH-1, Elouette AH-2. Крім основних гвинтокрилів, військово-комерційна організація має у своєму розпорядженні парк гелікоптерів інших марок. На противагу російським колегам, організація приносить додатково прибуток як пілотам, так і армійській авіації. Титульним спонсором «Блакитних орлів» протягом багатьох років є компанія, що виробляє годинники та хронографи. Вони надаються льотчикам в якості заохочення ще з часів Другої світової війни. Річний графік Blue Eagle включає близько півсотні урочистих заходів і авіашоу у Великобританії та за кордоном. Все ж пілоти групи залучаються до виконання бойових завдань. Японська пілотажна команда Sky Hornet або Небесні Шершні заснована 1974 року. Група складається з 5 екіпажів. На скаутських розвідувальних гелікоптерах OH-6DKUS або MD-500. Їх демонстрації користуються успіхом серед глядачів, однак виступи не такі видовищні, як у європейських колег. Адже програма авіашоу побудована на польотах групою, строєм і перестроюваннях. Команда Шершнів переважно виступає в своїй країні під час проведення святкувань на державному рівні. Сили оборони Японії жорстко регламентують життя Sky Hornet. Група знаходиться на повному державному забезпеченні, а льотчики несуть службу у звичайних військових частинах. Пілотажна група російських ВПС «Беркути» була заснована у 1989 році. Ескадрилья прославилася на весь світ демонстрацією фігур вищого та середнього ступеня складності. Пілоти виконують маневри як у вертикальній, так і в горизонтальній площині. Часто виступи «Беркутів» включають покази елементів бойової підготовки, серед яких висадка десанту, повітряний бій та пошуково-рятувальні польоти. Свої перші шоу «Беркути» провели у складі 4 груп екіпажів бойових вертольотів Мі-24. Сьогодні ж 6 груп літають на ударних вертольотах Мі-28Н – нічний мисливець. Цікавим є факт, що з моменту заснування пілотажної групи робота учасників відбувається на власному ентузіазмі і не потребує жодних заохочень. Пілотажна група іспанських військово-повітряних сил «Патрула Аспа» створена в 2003 році. До неї входить 5 легких багатоцільових гелікоптерів «Єврокоптер 1С-120Б «Колібрі». Екіпаж кожної машини – 2 особи. Стиль польотів – швидкісний, маневрений пілотаж з акцентом на синхронність дій. Після того, як пілотажна група на виступах почала використовувати димові ефекти, аудиторія авіаційних шоу за їхньої участі значно зросла. Зараз у складі групи 11 льотчиків та один офіцер-координатор, який і коментує виступ для публіки. Серед європейських вертолітних пілотажних груп виступи Аспа вважаються найбільш видовищними. Крім Іспанії, групу запрошують виступати на міжнародні авіашоу до Великобританії, Німеччини, Франції, Голландії, Бельгії, Португалії та Польщі. Пілотажна група військово-повітряних сил Індії «Саранг» заснована в 2003 році. Екіпажі літають на 4 багатоцільових вертольотах індійського виробництва «Халдрхуф». Перший публічний виступ ескадрилії відбувся у 2004 році на аерокосмічному салоні в Сінгапурі. В арсеналі пілотів фігури пілотажу середньої складності. Улюблений маневр – синхронний пілотаж 4 вертольотів. Назва групи «Саранг» в перекладі з індійської означає «павлин» – національний птах Індії. Ідея створення групи полягає в ефектній демонстрації нового багатоцільового вертольота «Дархуф», що тоді почав надходити на озброєння. За недовгий час свого існування павлини встигли виступити не лише на батьківщині, але й в країнах Європи та Азії. Яскравий образ машин і застосування димових ефектів сприяє успіху під час пілотування. Майстерність індусів зростає з року в рік, адже вони отримують велику підтримку від держави і заохочення від виробника вертольотів. Тож конкуренція в небі зростає не лише серед літаків.
А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь, як носити нагороди та побачите ексклюзивний тест-драйв броньовика «Крас Халк». Дивіться нас!